Вітаю вас на нашому каналі. Я Владислав Збаранський, керівник спортивно-стрілецького клубу «Практика», майстер спорту України з практичної стрільби. Як, напевно, відомо більшості глядачів нашого каналу, наш стрілецький клуб вже більше 7 років займається розвитком практичної стрільби в Україні. За цей час в нас накопичився досить суттєвий досвід експлуатації та тюнінгу нашої спортивної зброї. І ось ми з колегами вирішили поділитися цим досвідом з вітчизняними стрільцями, реалізувавши лінійку продукції під брендом «Практика Кастом». Сьогодні я хочу представити вам перший виріб з лінійки продукції «Практика Кастом». Це полегшена стяжка кронштейн для підствольних магазинів збільшеної ємності. В наших попередніх відео ми вже розповідали про призначення цієї деталі. Зараз я вам продемонструю. Значить, основне завдання стяжки кронштейну – це захист, от вона встановлена, ви бачите, це захист підствольного магазину, ну, досить недешевої деталі рушниці, від деформації внаслідок ударних нагрузок. Ударні навантаження – це може бути віддача від пострілу, і це може бути випадкове зачіпання виступаючим підствольним магазином об декорації там, чи об землю. Чому нас не влаштовували стяжки кронштейни інших виробників, які вже на цей момент є на ринку? Справа в тому, що при тюнінгу рушниці, коли встановлюєте збільшений магазин, а також заряджаєте в рушницю більшу кількість набоїв, ну, тобто не 4, а 8, 12, центр ваги рушниці суттєво зміщується вперед. Ну от, наприклад, центр ваги рушниці в базовій комплектації знаходиться, по суті, в передній частині ствольної коробки. Тобто між лівою і правою руками стрільця, які утримують рушницю. Тут зараз заряджено 4 фальш-набої. Беремо вже тюнінговану рушницю, в якій заряджено 12 фальш-набоїв. Як ви бачите, центр ваги вже перенесено на вашу ліву руку. Це при тому, що тут заряджені набої вагою 28 грам. Якби тут були набої вагою 32 грами, то зміщення відбувалося б ще далі за руку. Відповідно, що особливо критично для помповиків, в яких рука має бути розслаблена для перезаряджання рушниці під час стрільби, кожен зайвий грам, який у вас винесений за ліву руку, захват буде зменшувати швидкість будь-яких маніпуляцій з рушницею і стабілізації її після пострілу. Отже, як ви зрозуміли, перша і основна перевага – це зменшена вага. От ми зважимо зараз нашу стяжку «Практика Касту» – 25 грамів. Наступною ми зважимо штатну стяжку «Кронштейн» виробництва «Бенелі» – 35 грамів. Це стяжка, ну, я не буду називати, щоб не робити ніякої антиреклами, не буду називати виробника, це стяжка імпортного виробництва. Вона важить 58 грамів. І половинка стяжки вітчизняного виробництва, чому половинка? Тому що експерименти починалися саме з зменшення ваги, з розрізання існуючих великих стяжок. Половинка ваги стяжки вітчизняного виробництва – 32 грами. Ну, тобто, розуміємо, що це було б 64 грами. Отже, різниця в вазі очевидна. Друга перевага, менш очевидна, але теж дуже важлива, це зменшений профіль. Профіль в ширині стяжки. Справа в тому, що коли ви цілитеся двома очима, то широкий профіль стяжки заважає вам лівим оком контролювати мішенну обстановку, результати стрільби по мішенях, по близько розташованих мішенях. Тобто ви їх просто можете не побачити. Третя перевага – це точні розміри стяжки, які відповідають, ідеально відповідають геометрії ствола, геометрії підствольного магазину, а також міжосєвій відстані між стволом і підствольним магазином. Завдяки цьому стяжка стає дуже щільно, і під час стрільби вона не совується у вас від віддачі по стволу, не дряпаючи ні ствол, ні підствольний магазин. Стяжка фіксується болтом під ключ шестигранник торкс і ущільнюється розрізною шайбою, яка запобігає розкручуванню під час стрільби. Ну і врешті-решт вона виглядає просто естетично досконало. Ця стяжка встановлюється на рушниці моделі Benelli M2, Benelli Supernova, Remington 870, Beretta 1301 Comp, Armsan A Challenge та Armsan P Challenge, а також на рушниці марки Hatsan. Єдиною рушницею
на яку поки що, ну, ми знаємо, що вона не стає, це Мосберг 500-ї серії. Живцем побачити цю стяжку, потримати в руках, можна буде тим, хто приїде на нашу тренувальну базу в місті Києві під час суботніх недільних тренувань. А якщо ви маєте вже намір її придбати, то ви можете знайти місця продажу в описі і посиланнях під цим відео. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за те, що ви з нами. І до наступних зустрічей.